Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук і наразі говоримо про таке. Підсумки новорічного періоду на Дніпропетровщині та безпека у побуті під час опалювального сезону. Сьогодні в наших гостях провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Качан. Вітаємо вас. Доброго дня. Тож, скажіть, будь ласка, як ДСНС працювали, власне, з 31 по 8 січня включно, в якому режимі? І взагалі розкажіть коротко за цей час, які були надзвичайні події. Дякую за питання. Під час відзначення новорічних свят на добовому чергуванні щодобово перебувало близько 550 рятувальників та 110 одиниць техніки. За період з 01 по 08 січня 2023 року підрозділами головного управління здійснено 215 оперативних виїздів, залучені до головного управління 350 одиниць техніки та 1846 чоловік особового складу. Переважна більшість викликів – це пожежі та загоряння. 80 залучень, з яких 61 – це були пожежі саме в житловому секторі. На жаль, з поточного року по цим виїздам вже в нас є 5 загиблих, серед них одна дитина, двоє травмованих дітей та двох людей вдалося врятувати. Також є 3 випадки на воді, в яких випадках двоє людей загинуло та двох вдалося врятувати. Можу трішки розповісти про саме резонансні події, які виникли за ці святкові дні. А саме, 02.01.23 року в місті Нікополь, вулиця Патріотів України, за інформацією поліції, у салоні автомобіля в одному з гаражів гаражного кооперативу виявлено тіла двох підлітків – дівчина 2006 року народження та хлопця 2005 року народження. Орієнтована причина смерті – це отруєння чадним газом внаслідок роботи двигуна автомобіля. 04.01. Кам'янський район, місто П'ятихатки. Виникла пожежа в приватному домоволодінні. Площа пожежі склала 5 метрів квадратних. Загинула літня жінка 1950 року народження. Новомосковський район, 06.01.23 рік. Небережне поводження з туристичним газовим балончиком призвело до опіків рук громадянина 1981 року народження. 07.01. Пожежа в Синельниковському районі, Першотравенська міська територіальна громада. Пожежа була в квартирі, площа пожежі склала 15 метрів квадратних, загинула одна особа. Також 08.01. Пожежа міста Дніпро, Новокодацький район. Вогнем пошкоджено домашнє майно у будинку на площі 3 метри квадратних. Загинула одна особа, громадянин 1930 року народження. І 08.01.23 року була пожежа в місті Нікополь, внаслідок якого загинула дитина 2019 року народження та травмовані двоє дітей, хлопчик 2020 року народження та дівчинка 2017 року народження. Це такі основні резонансні події, які виникали під час святкування Нового року та Різдва. Якщо говорити в цілому про їх причини? Більшість пожеж, які виникають саме в житловому секторі, це необережне поводження з вогнем та неправильне використання приладів опалення та електропобутових приладів. Тож давайте детальніше нагадаємо так глядачам про безпеку в побуті. До речі, можливо, є, як багато взагалі пожеж стається так в побуті, можливо, є порівняльна характеристика? Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, 2022 рік, то взагалі на території Дніпропетровської області виникло 7281 пожежа, з них в житловому секторі 2240 пожеж. Внаслідок пожеж в житловому секторі в 2022 році загинуло 135 осіб. Якщо візьмемо вже період цього року, з 1 по 08 це вже 80 пожеж, з них в житловому секторі 61 пожежа і 5 загиблих, то можна сказати, що саме в опалювальний сезон пожежі в житловому секторі є найбільш розповсюджені і, на жаль, є дуже трагічні випадки. Ми дуже в цьому напрямку працюємо, намагаємося багато проводити роботи роз'яснювальної з громадянами, щоб запобігати таких випадків.
Власне, детальніше, що ДСНС робить для інформування населення щодо правил пожежної безпеки? Щодо саме роз'яснення роботи, то це проводяться і рейди, відпрацьовуються певні квартали, райони, вулиці, проводиться інформаційна робота саме з населенням. Також головним управлінням та структурними підрозділами розробляються різні листівки інформаційні, які показують, як потрібно правильно користуватися з приладами опалення, з електропобутовими приладами, як поводитися з відкритим вогнем, як поводитися з іншими там, вибухонебезпечними предметами і таке інше, щоб люди були більш освічені в цьому питанні і дотримувалися елементарних правил пожежної безпеки у побуті. Тобто, крім рейдів та інформаційної роботи, розміщується різна інформація на радіо, на телебаченні, на офіційних сайтах Головного управління інфраструктурних підрозділів, і де можна кожному громадянину зайти, ознайомитися та бути більш впевненим в тому, що ви правильно дотримуєтесь правил пожежної безпеки. Щодо правил користування, наразі дуже актуальні так прилади обігріву, свічки, тому що так, коли немає світла, пічне опалення, ось такі так маленькі, не знаю точно, як вони правильно називаються, здається, газові міні-атлити. Туристичні пальники. Туристичні пальники, так, і генератори сюди ж. Давайте про це детальніше по кожному пройдемося. Щодо сьогоднішньої ситуації в країні, так, людям доводиться використовувати різні альтернативні прилади і освітлення, і опалення, тому ДСНС вже давно розробила різні рекомендації по цьому напрямку і завжди їх розміщає на своїх вебсайтах, доводить інформацію населенню, тому трішки зараз надам рекомендації по цим питанням. Щодо використання свічок. Використовуйте невисокі, стійкі металеві свічники для того, щоб свічка не перевернулася, в ніякому разі не дала запалення будь-яких там горючих матеріалів. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від будь-яких горючих матеріалів. В ніякому разі не ставте їх так, щоб могла їх дістати або дитина, або, наприклад, домашня тварина. Це такі основні правила по свічкам. Також ніколи не залишайте свічки без нагляду. Щодо газових туристичних пальників. По-перше, що б хотілося сказати всім громадянам, газовий туристичний пальник, він призначений для використання саме на відкритому просторі. Але в зв'язку з тим, що така ситуація в країні, люди їх використовують в приміщеннях. Тому, по-перше, газові пальники повинні бути сертифіковані заводського виготовлення. Це по-перше. Потім, якщо ви використовуєте його в приміщенні, приміщення повинно мати або вентиляцію, або добре провітрюватися. Використання балончика. Балончик повинен бути герметичним, в ніякому разі перевіряти, щоб не було витоку газу. Тобто його приєднують до цих плиток, потрібно дивитися, щоб він був максимально герметично приєднаний і не було витікання газу. Тому що є випадки не в нашій області, в інших областях країни, де вже є вибухи газових пальників саме в житлових квартирах. Також не допускайте потрапляння на газові балончики сонячного опромінення та не допускайте того, щоб балончик або був сильно охолоджений, або перенагрівався. Це щодо газових туристичних пальників. Щодо пічного опалення. Не допускайте перегріву печі. Слідкуйте, щоб в печах не було, та в димоходах не було тріщин. Протягом опалювального сезону обов'язково слідкуйте за тим, щоб димоход періодично очищався. Не зберігайте поруч з печами горючі матеріали, дрова, не сушіть ніякі речі на печах і таке інше. Не залишайте печі надовго без нагляду. Щодо використання генераторів, дуже актуальна тема зараз, до нас дуже багато приходить різних запитів цього питання, тому трішки роз'ясню саме по використанню їх в квартирах, тому що є вже не одне звернення, яке люди питають, чи можна це робити. Використання генераторів в квартирах
не допускається. По-перше, у нас є... Якщо на балкон ставити генератор? Я зараз це і скажу, тому є таке питання щодо і балконів, і квартир. Тобто у нас в правилах пожежної безпеки є норма, яка забороняє використовувати, створювати в житлових приміщеннях пожеженебезпечні приміщення. Тобто якщо у вас генератор буде знаходитися в приміщенні квартири, в будь-якому, воно вже буде пожеженебезпечне, тому що там є легкозаймисті горючі рідини, і це вже є пожеженебезпечне приміщення. Також є правила пожежної безпеки, заборона щодо зберігання легкозаймистих рідин на балконах та лоджіях. Тому, якщо ви використовуєте генератор на балконі, то це зрозуміло, що в якого є легкозаймисті рідини, паливо, бензин чи дизель, то це вже також заборонено. Також ви повинні розуміти, що чадний газ, який буде підніматися з балкона по верх, тобто він буде, може заходити в квартири, які знаходяться вище вашої. Це теж треба враховувати, тому що в нас є випадки в 22-му році, коли, наприклад, в місті Новомосковську люди використовували генератор в квартирі, були доставлені до центральної міської лікарні з отруєнням середньої тяжкості від чадних газів саме генератора. Тому щодо безпечного використання генераторів. По-перше, необхідно використовувати тільки ті генератори, які є сертифіковані та заводського виготовлення. Генератори необхідно розміщувати зовні будівлі на відстані, які записані в технічній документації на експлуатацію даного приладу. Тому якщо ви відкриєте будь-який паспорт або інструкцію з експлуатації генератора, там чітко прописані відстані, які безпечно використовувати. Тобто не біля вікон, не біля дверей ні в якому разі, тому що буде заходити чадний газ, або, наприклад, не дай Бог, загоряння, то може піти розповсюдження і на споруду, яка стоїть поруч. Під час підключення генератора обов'язково це повинен робити спеціаліст, а не самому його підключати. Також під час роботи електрогенератора контролюйте, щоб він не було ніяких підтікань, ніяких посторонніх звуків. Якщо ви бачите, що йде якесь підтікання масла, бензину або сторонні звуки, обов'язково його вимкніть. Тобто це такі основні. Також під час використання генераторів забороняється розміщувати генератор в замкнутих приміщеннях без вентиляції, заправляти генератор при працюючому та неохолодженому двигуні та об'єднувати генератори в ланцюг. Це такі рекомендації щодо саме генераторів. Дякуємо вам за рекомендації. Чи будуть питання? Питань наразі не буде. І все ж наостанок таке звернення до людей, аби були всі відповідальні, обачні, берегли себе, свій побут. Шановні громадяни, мешканці нашого міста, нашої області, хочеться ще раз вам порекомендувати та так наполегливо сказати, щоб ви дотримувались правил пожежної безпеки під час використання будь-яких приладів опалення, по-перше, інших електроприладів. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть себе, бережіть своїх рідних, оточуючих, донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Дякую вам! Нагадую, що в наших гостях сьогодні був провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Качан. Говорили про підсумки новорічного періоду на Дніпропетровщині та безпеку побуті під час опалювального сезону. Зокрема, проговорили, як користуватися генераторами, свічками і іншими альтернативними так приладами обігріву та електроенергії. Дякую вам за увагу. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».